Гість у нашій студії сьогодні Максим Джигун, політолог, партнер комунікаційної агенції Good Politics. Пане Максиме, дякую, що завітали. Радий бачити. Навзаєм. Пане Максиме, давайте почнемо взагалі з кількості бажаючих долучитися до обговорення мирного плану Володимира Зеленського по Україні. Тому що в Мальті, наскільки я пам'ятаю, було 65 країн. Зараз 81. Що саме цікаво, долучаються країни глобального півдня. Наскільки це важливо? Наскільки ці країни мають взагалі в світі вплив? Справа в тому, що дієвість формули миру, вона визначається не лише змістом її і тим, що пропонує Україна для світу в контексті закінчення війни, але й тим, яка кількість країн готові цей план підтримати. Тобто, яким би він крутим не був з точки зору його наповнення, якщо його не підтримує більшість країн світу, тоді він не має змісту і імплементувати його в реальному житті було б набагато складніше. Але те, що з кожним разом з'являється більша кількість країн, які хочуть долучатися до реалізації того чи іншого пункту формули миру, вказує на те, що він дійсно є силою. І є тією силою, яка може змусити в певний момент Росію погоджуватися із тим, що там написано. І попри те, що вони там зараз не беруть участі в обговореннях, у них є зауваження до кожного абсолютно пункту плану. Ну, хто сподівався, що буде інакше. Але те, що все більше країн, які вважаються сателітами Росії, ну, такими історичними, те, що вони приєднуються до обговорення окремих пунктів плану миру, це вказує на те, що позиції України посилюються. І ми, знаєте, ми за роки незалежності дуже багато втратили всіх позицій у світі, тому що після Радянського Союзу Росія заграбастала і посольства Радянського Союзу в багатьох країнах, і м'яку силу свою впроваджувала через там телебачення, через інші пропагандистські телеканали. Україна цього не мала. І от зараз, з початком Великої війни, попри всю трагедію і горе, яку вона принесла для нашого народу, це можливість повернути свої позиції, стати глобальним гравцем. Причому не лише там, скажімо, в питаннях воєнних справ, але й в дипломатії також. Тому що альтернатив якихось формулі миру, яка зараз є, ну, ніхто не запропонував, на жаль, чи на щастя, не знаю, але їх принаймні немає. А стосовно Росії, тому що МЗС Швеції закликало долучити Росію до переговорів. Наскільки зараз це взагалі можливо? І чи не буде таке, от, як, наприклад, в ООН, коли Росія постійно блокує абсолютно всі ініціативи і всі голосування? Справа в тім, що формула миру не передбачає наразі, принаймні, якоїсь такої структури там Генеральної Ради безпеки чи Генеральної асамблеї. Тут дещо інакший формат, в якому є Україна зі своїми пропозиціями, є інші країни, які розглядають формулу миру як певний конструкт, який складається із дрібніших деталей, до реалізації яких вони можуть долучитися. Тобто немає жодної країни світу, яка могла б сказати, окей, ми працюємо по всіх 10 пунктах плану формули миру української, натомість кожна може знайти щось своє за тим напрямком, де вони можуть бути найбільш ефективними. Власне, в цьому її якраз і сутність, і новизна, мабуть, по відношенню до багатьох інших речей. Що стосується участі Росії, ну, ми розуміємо, що є кілька процесів, які поки що не дозволяють їм брати участь і погоджуватись з порядком денним, який пропонує Україна. Перш за все, це те, що в них досі не з'явилось відчуття, що перемоги тут не буде. Потрібно шукати інші шляхи виходу із цього глухого кута, в який вони загнали нас і себе, власне. Інше питання – це те, що саме зараз в Росії активна фаза виборчої кампанії. І попри те, що виборів як таких в Росії немає, це радше перепризначення Путіна версії 3.0 на версію 4.0, 5.0 і так далі. Але важливий інформаційний фон. І ми зараз можемо бачити багато спецоперацій інформаційних, які вони реалізують для того, аби посилити відчуття єдності в російському суспільстві. Тому зараз долучатися до будь-яких ініціатив України, ну, для росіян рівно самовбивству, тому вони намагаються продукувати якийсь альтернативний порядок денний, зустрічатися зараз от з міністрами оборони Північної Кореї, з Іраном, спілкуватися з Китаєм, тобто з усіма авторитарними своїми друзями. Ну, до речі, не всі країни, які приймали участь раніше, долучилися до цього форуму. Наприклад, Китай і Туреччина. Давайте розберемо ці кейси окремо. Китай вже вдруге пропускає. Чому?
Але при цьому брали участь у Джеді на також певних обговореннях. Ну, Китай грає дуже багатогранну гру, таку собі геополітичну, в якій він не хоче ставати так відверто на сторону Росії, тому що розуміє важливість для себе відносин із Заходом, з Європою, зі Сполученими Штатами в економічному плані, перш за все. І зближення, очевидно, з Росією було би для Китаю, ну, дуже серйозним ударом по їхніх можливостях і економічно зростанню, яке, до речі, зараз в дуже складному становищі перебуває, вони падають економічно серйозно. Тому вони хочуть грати роль такого собі медіатора, який при цьому має свого фаворита у вигляді Росії, на якого вони ставлять. Що стосується Туреччини, тут же ж також питання економічного характеру, тому що попри всі заборони, попри всі обмеження, які сьогодні є в Росії в економічному плані через санкції, обходяться, скажімо, не так просто, але тим не менш обходяться за допомогою Туреччини. І сьогодні Туреччина один з ключових вигодонабувачів від цього паралельного імпорту російського, від торгівлі речима, які вони не могли б купити в інших обставинах. Ну і варто розуміти, що Путін із Ердоганом, вони ментально доволі близькі. Це два авторитарних лідера, це люди, які десятиліттями сидять у високих кабінетах в стільцях, це люди, які намагаються довести світу свою виключність, унікальність. І на цьому фоні вони знаходять якусь спільну мову для обговорень. Але дуже дивно, що Туреччина при цьому також завжди демонструвала бажання стати посередником в перемовинах між Росією і Україною. Тому їхня неучасть в формулі миру, вона є дивною, якщо вони прагнуть, власне, також завершення цієї війни на умовах, які будуть влаштовувати обидві сторони. Ну, до речі, Реджеп Ердоган попросив представників Туреччини не бути присутніми в Давосі на цьому економічному форумі через ситуацію на Ближньому Сході, тому що дуже багато країн, які там присутні, вони, власне, підтримують Ізраїль. Як ви вважаєте, як ця ситуація взагалі от вплине на настрої в Туреччині і на підтримку України? Справа в тому, що будь-який конфлікт додатковий, який з'являється у світі під час великої війни російсько-української, негативно впливає на увагу до України. І ми знаємо, що ну, будь-яка подія, будь-яка новина, вона має так званий оцей термін придатності, активності, можемо по-різному називати. Тобто той період, коли світова спільнота зберігає увагу до того чи іншого конфлікту. І от Україна, як би це парадоксально не було, вже майже два роки вміє зосереджувати увагу світової спільноти саме на нас. Але от поява там ізраїло-палестинського конфлікту, удари там по хуситах в Ємені, зараз удари Ірану по американській базі в Іраку. Це всі ті речі, які відволікають безперечно увагу від України. Вони відволікають, окрім цього, і ресурси, тому що наші партнери змушені розпорошувати свої можливості, свої ресурси на вирішення інших проблем. Те ж саме стосується Туреччини. Тобто в Туреччині багатовекторна політика, спроби впливу на багато регіонів, не тільки на Схід, але й на Африку, але й на країни, які знаходяться далеко на Сході, мається на увазі також співпраця із тим же Китаєм. Тому ось ця, скажімо, роздробленість зараз міжнародної ситуації, вона, безперечно, не додає якогось оптимізму. Втім, ми робимо все зі свого боку можливе, я маю на увазі держава, для того, аби Україна залишалася топ-темою перемовин. Власне, те, що в Давосі цього року буде президент виступати вживу, є дуже важливим фактором. Те, що працює український дім у Давосі, де приїжджають республіканці, конгресмени, де приїжджають представники великого міжнародного бізнесу, це також свідченням того, що Україна потрохи виходить на, ну, скажімо, новий етап своєї присутності на міжнародній арені, стаючи дійсно тим гравцем, який є не десь на задворках, а який, власне, визначає і майбутнє деяких регіонів світу. А безпекові гарантії від Великобританії і тепер ще й безпекові гарантії двосторонні угоди з Канадою – це теж оцей новий рівень? Безперечно, Україна, підписавши безпекову угоду з Великою Британією, вперше в своїй історії отримала подібного значення, подібної якості документ. Тобто раніше ті ж Будапештські угоди, Будапештський меморандум, ну і близько не стояв поруч із тими можливостями, які ми зараз отримуємо із британцями. Те, що вони розпочали, власне, цей процес, є дуже важливим, адже угода дуже об'ємна і, скажімо, в ній є багато речей, на які варто звернути
звертати уваги іншим державам. Підписання, власне, цих безпекових угод з Британією означає, що Україна пройшла ось цей період, знаєте, побудови архітектури, взагалі, міжнародної безпеки в контексті України, перш за все, звісно. І тепер ми переходимо до етапу, коли все більше країн будуть підписувати подібні речі. Зокрема, знаєте, от угода з Британією, вона стала певним стимулятором активностей в інших країнах. От зараз з'явилась новина про те, що Сполучені Штати вже кілька розмов провели після цього з Україною, активізувалися в тому, аби також підписати угоду. Заява посла Канади в Україні Натал Кіцмоць про те, що вже є драфт, вже є чернетка цієї угоди, яка зараз перебуває в офісі президента. Це всі ті речі, які впливають, ну, на новий, мабуть, порядок в регіоні нашому. І те, що Україна точно не залишається один на один із ворогом. І поява таких речей, вона означає, що ми матимемо стабільність більшу, не тільки військову, але й економічну. І знатимемо те, що ці ж безпекові угоди не є, скажімо, замінювачем вступу України до НАТО. Тобто це інший напрямок, над яким ми також активно працюємо. Але Лондон завдав дуже таку високу планку в цих безпекових гарантіях. От Канада, Сполучені Штати, інші країни, вони будуть намагатися перестрибнути, поставити вищу планку, чи йти таким же шляхом? Ну, це було б ідеальним розвитком подій. Ми б дуже хотіли, аби були вони підписані там на 10 років, мовно кажучи, чи мали б той перелік зобов'язань з боку країн, які зробила там Британія. І попри те, що немає якихось абсолютних фінансових вимірів на 10 років, скільки ми там коштів можемо отримати на оборону і на економічну стабільність, втім, мені видається, що логіка підписання документів із Британією не в останню чергу була пов'язана із тим, що вони першими підписали, і що наступні країни мають брати це як за зразок. Та що стосується Канади, ну тут, скажімо, ресурси їхні обмеженіші, безперечно, ніж британські. Втім, Канада може бути активним учасником при, наприміром, в питаннях розмінування гуманітарного в Україні, тому що Канада, власне, була ініціатором підписання всіх міжнародних угод ключових по розмінуванню. Канада може також долучатися до питань продовольчої безпеки. Вони висловлювали тут зацікавлення. Тобто ключова ідея ось цих двосторонніх гарантій безпеки, так би мовити, тому що насправді вони не є гарантіями безпеки. Вони є безпековими угодами, запевненнями певними і зобов'язаннями. Їхня ідея в тому, аби кожна з країн не повторювалася за тими ж напрямками. Тобто кожен може також обрати сферу, в якій вони найсильніші, і закривати ось цей напрямок в питанні обороноздатності чи економічної безпеки. Безперечно, що ми дуже очікуємо на підписання подібного документу зі Штатами, і чим раніше ми підпишемо, тим краще, тому що Штати зараз переходять в активну фазу виборчих перегонів своїх, і невідомо, що буде, умовно кажучи, в листопаді. А давайте ми про це там поговоримо далі. Так. Важкі домовленості. Американська адміністрація і конгресмени таки дійшли згоди не допустити закриття державних установ. Гроші виділять, нехай і тимчасово. Але щодо кордонів, і досі є розбрат. А це означає, що і пакет допомоги Україні у підвішеному стані. Наш спецкор у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко зараз з нами на прямому зв'язку. Вибачаюся, зараз буде матеріал Дмитра Анопченка про фінансову допомогу зі Сполучених Штатів. Підсумок довгих дискусій між конгресменами, які тривали весь понеділок, це якраз чітка домовленість про те, що не буде шатдауну, про те, що не зупиняться державні установи, і вони затвердять, хоча і тимчасово, лише до березня, але бюджет для фінансування міністерств і відомств. Ну і для нас з вами це важливо, по-перше, тому що багато міністерств і відомств, зокрема і Міністерство енергетики Сполучених Штатів, попереджали, що вже із п'ятниці, можливо, настане для них шатдаун, і їм доведеться піти додому, не працювати. Якщо цього не станеться, а цього, скоріш за все, не станеться завдяки новій домовленості конгресменів, українські чиновники, українські урядовці, українські дипломати матимуть кому позвонити, з ким оперативно зв'язатися для вирішення найгарячіших питань. А зв'язок між Києвом і Вашингтоном зараз щоденний і оперативний. Ну і по-друге, це означає, що у конгресменів з'являється час для того, щоб зайнятися напряму українським пакетом, зайнятися напряму
пряму прикордонними домовленостями, розв'язання яких якраз і дасть можливість виділити Україні гроші. Те, про що зараз повідомляють, що дійсно, за прогнозами лідера демократичної більшості в Сенаті Чака Шумера, календар далі такий, Сенат має буквально просто сьогодні, у вівторок, за місцевим часом, ухвалити законопроект щодо бюджету. І далі розраховують на ухвалення затвердженого документу всім Конгресом вже найближчими днями, щоб до 19 січня, до бюджетного дедлайну, президент Байден міг це підписати. Втім, ще раз хочу наголосити, це лише бюджетне фінансування, воно не стосується українського питання. І це з хороших новин, що можуть, коли хочуть. Ну, а погано в тому, що якраз з українського питання проти виступають республіканці у Палаті представників і виступає спікер Джонсон. Його команда якраз сьогодні дала чіткий сигнал, що вони не готові вслід за цим бюджетним кроком домовлятися щодо вирішення прикордонних проблем, а відповідно і для розблокування грошей для партнерів і, зокрема, для України. Ну і те, про що дуже активно зараз пише американська преса, що республіканці проводили селекторну нараду, вона була закрита, втім, журналісти від її учасників дізналися дуже багато деталей. Ну і, зокрема, кажуть, що під час цієї розмови Джонсон заявив, що готовий прийняти лише дуже жорсткий, максимально жорсткий варіант законопроекту щодо наведення ладу на кордонах. Ну і він не сприймає той варіант, більш м'який, про який домовляються переговорники від Сенату, домовляються із адміністрацією Байдена. А отже, таким чином, схоже на те, що Нижня Палата і досі не готова розблокувати пакет для України. І тут у адміністрації Байдена насправді сподівання були наступні, що якщо Сенат проголосує, а в Сенаті потрібно було лише 9 голосів, щоб набрати ті 60 необхідні для затвердження пакету, то це було би дуже хорошим прикладом для Палати представників. І побачивши, що голосують не лише демократи, а й республіканці, у всякому разі такі були сподівання, що Нижня Палата теж взялася би цей пакет розглядати, цей пакет затверджувати. Ну і зараз з'являються скептичні голоси, їх все більше. Зокрема, політики кажуть, навіть здивуєтеся, але дуже серйозні. Тут розмови в конгресових кулуарах, що а давайте, можливо, відкладемо це прикордонне питання аж до моменту обрання Трампа. З іншого боку, великі політичні аргументи і у демократів, тому що по великому рахунку, якщо ці домовленості прикордонні зірвуться, то і адміністрація Байдена зможе сказати, що республіканці втратили історичний шанс домовитися. І все би це було добре, якщо б це була внутрішня американська політика. На жаль, ці політичні процеси, ці політичні чвари, ці прикордонні питання напряму пов'язані із виділенням грошей для України. Тому, підсумовуючи, хочу сказати, що, звісно, це ще не відмова. Звісно, буде йти процес, але це ускладнення. Ускладнення несподівані, ну і доволі серйозні, небажані. І знаєте, єдине, що залишається в цій ситуації, почати зараз напряму звертатися до американців і пояснювати їм, чому настільки важливо, щоб Америка підтримувала Україну. І це вже починають робити. Ми особисто були свідками мітингів, які зараз починаються в великих містах Америки, які проводять американські українці. Ну і якраз вимагають від конгресменів прискоритися із виділенням цього пакету для України. Ну а від адміністрації Байдена прискоритися із конфіскацією брудних російських коштів. І не тільки їх заморозити, але і конфіскувати, і передати їх Україні. Ну і таким чином, знаєте, такий великий, величезний політичний порядок денний на найближчі тижні. Це два процеси. По-перше, це спроби домовитися таки щодо прикордонних питань і щодо українського пакету, хоча б тут, в Сенаті. Ну, а другий процес – це ті пропозиції, які готує адміністрація Байдена до найближчого засідання Великої Сімки, яке планується вже у лютому. Ну і на це засідання хочуть винести хоча б принципові підходи, хоча б механізми конфіскації російських коштів і передачі їх Україні для того, щоб компенсувати бюджетний дефіцит, компенсувати нестачу коштів для військової допомоги на період, поки Конгрес визначається. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».
Повітряна тривога зараз шириться Україною. За повідомленням наших повітряних сил, у повітря злетів ворожий міг, тож не нехтуйте повітряними тривогами, залишайтеся в безпечних місцях або укриттях, це дуже важливо. Я нагадаю, що Максим Джигун, політолог, партнер комунікаційної агенції Good Politics, сьогодні гість нашої студії. Отже, пане Максиме, я так розумію, що компромісів між конгресменами вже не може бути. І, власне, про це кажуть і результати перших праймеріз, де переміг Трамп в Айові. І це такий дуже важливий дзвіночок для всіх, тому що саме Трамп виступає оцим рушієм на політики стосовно кордону. Як буде далі? Ви знаєте, я вважаю, що от політика – це мистецтво компромісу якраз. І от не була б вона такою, не було б багато домовленостей, які з'являються в останній момент. І все ж таки вірю в те, що вдасться досягти принципової домовленості з приводу кордонів, а відповідно допомоги Україні. Взагалі, така дивна трохи конфігурація. Кордони Південні Сполучених Штатів якось залежать від ситуації в Україні і навпаки. Тому хочеться сподіватися, що все ж таки буде якась домовленість. Тим паче, що буквально нещодавно спікер Палати представників Джонсон заявляв про те, що питання України є одним із ключових для Сполучених Штатів і дуже важливим в контексті безпеки самої Америки. Втім, зараз бачимо, як ситуація дещо змінюється, а змінюється вона безперечно через те, що розпочалася активна фаза праймеріз в республіканській партії. Ми бачимо, що Трамп здобув 51% на першому колі і навряд чи щось зможе, знаєте, заперечити тому, аби він був обраним кандидатом від республіканської партії. І ці речі пов'язані. Мається на увазі питання голосування за допомогу Україні і вибори президента Сполучених Штатів, зокрема, з сторони республіканців. Тому що для них питання, взагалі, от стіни на кордонах із Мексикою було лейтмотивом взагалі всієї виборчої кампанії ще 16-го року. І з того моменту вони вважають, що незаконна міграція – це от ключова проблема Сполучених Штатів останнього там десятиліття, якщо не більше. Тому Трампу дуже важливо зараз демонструвати свій вплив на парламент, свій вплив в тому числі на спікера парламенту, який нещодавно казав, що допомогу Україні виділяти потрібно. І от зараз йому потрібно збирати, акумулювати ось весь той протестний рух, всі ті протестні настрої, які є в американському суспільстві, просто виводячи їх на гучні фрази з трибун різних штатів Америки. І цікаво, звичайно, як буде розгортатися ситуація далі, зважаючи особливо на те, що є низка кримінальних проваджень проти Трампа, є заборона на балотування від одного зі штатів, є справа в Верховному суді Сполучених Штатів. Тобто є багато факторів, які можуть стати ось тим чорним лебедем для Трампа і вплинути на те, чи буде він, власне, кандидатом від республіканців, чи не буде. Але найголовніше – це те, що для України це процес затяжний. Тобто якщо ще до Нового року були сподівання на те, що відразу вийшовши після канікул в доброму здоров'ї і гуморі американські політики зможуть проголосувати важливі рішення, то зараз бачимо навпаки загострення і небажання йти на якийсь компроміс. Але знову ж таки, з іншого боку, не голосуючи за такі рішення, республіканці обмежують і себе, тому що перемоги якоїсь вони не здобудуть в контексті кордонів південних, а це для них дуже потрібно. Тому все ж таки є відчуття того, що будуть змушені домовлятися і далі. Питання тільки, наскільки це затягнеться, а ми розуміємо, що кожен день затягування із допомогою Україні – це життя наших захисників-захисниць, які через політичні якісь баталії на іншому взагалі боці світу повинні отримувати більше небезпеки, скажімо, і менше допомоги з боку наших ключових союзників. Так, але ж дивіться, вони навіть не змогли домовитися стосовно бюджету. Прийняли тимчасовий. Наскільки це критична для нас ситуація? Американський бюджет, який не стосується, скажімо, підтримки України, лише певною мірою, можливо, нас дотикається. Все ж таки, це внутрішня американська проблема. Бачите, шукають зараз варіанти, які допомагають уникнути там повного шатдауну, закриття державних інституцій, залишатися в роботі. А безперечно, можливо, все залежить від політичної, знову ж таки, ситуації, того, як буде йти подальша кампанія в Трампа. Тому що ми розуміємо, що в умовах, коли немає одного
одностайної більшості демократів в обох палатах, лише в Сенаті формальна там більшість є, а в палаті представників немає. Через це республіканці, особливо частина їхня радикальна, ізоляціоністська, яка вважає там Трампа своїм єдиним наставником і лідером, будуть вдаватися до будь-яких кроків, тому що і їхнє політичне майбутнє залежить від того, чи зможе Трамп обратися на посаду президента восени 2024 року. А скільки взагалі от у конгресменів залишається часу для того, щоб проголосувати за пакет допомоги, тому що далі у них піде активна фаза праймеріс, виборів, і їм буде точно не до цього. От скільки ще, от, яка виделка? Потрібно зробити це до початку нового фіскального року. Ми знаємо, що в країнах Північної Америки він не співставний з календарним роком, тобто це дещо триваліший період часу. Питання в тому, що українське голосування, скажімо, відповідне голосування за стіну, воно може відбуватися і пізніше. Воно не настільки пов'язане безпосередньо із бюджетом. Але для того, аби воно, власне, могло в повній мірі запрацювати, потрібно, аби ці витрати були частиною загального бюджету Сполучених Штатів. Відповідно, часу залишається зовсім обмаль. Втім, на якісь точкові, можливо, голосування за допомогу окремо Україні, там, не у вигляді 60 мільярдів доларів, якихось дрібніших сумах, може відбуватися і опісля. Ми знаємо, що адміністрація Байдена вміє вишуковувати із своїх, там, скажімо, екстрених бюджетів, чи то на Пентагон, чи то на інші інституції, якісь необліковані там ресурси, які були, чи помиляються в аудитах різних на користь України, та думаючи, що щось буде коштувати дорожче, ніж реально коштує. Але і цих ресурсів також небагато, вони закінчуються. Тому опиняємося в ситуації дійсно дуже складній, і на фоні цього підтримка і активізація підтримки від інших держав є критично важливою. І ось ті 2,5 мільярди фунтів, які ми отримуємо від Британії, які дорівнюють близько 3 мільярдам доларів, хоч і не закривають там навіть на там 20% потреби українських збройних сил, втім є такою тимчасовою підтримкою, яка зможе допомогти нам вистояти і почуватися впевненіше. Давайте далі поговоримо про вибори в Тайвані, але спочатку невеликий сюжет. Обрали президента та втрачають союзників. Держава Науру розірвала дипломатичні відносини з Тайванем, натомість встановила їх з Китаєм. Пекін, як може, виказує своє незадоволення демократичними процесами на острові та перемогою найбільш незручного для себе кандидата, тоді як західний світ вибори привітав та схвалив. Як усе це позначиться на майбутніх відносинах між материком та Демократичною Республікою? І чи може збройне протистояння там втягнути світ у вир Третьої світової війни? Ольга Жудецька аналізувала. Науру розірвала дипломатичні відносини з Тайванем. Карликова острівна держава в західній частині Тихого океану віддала перевагу розбудові взаємин з материковим Китаєм. І хоч міжнародна політична вага коралового рифу з населенням близько 10 тисяч жителів виглядає не такою вже значущою, ця країна була серед тих небагатьох, хто визнав Тайвань політичним суб'єктом. Тайбей обурений і звинувачує Пекін у відвертому підкупі економічно відсталої Науру. Китай активно звертався до політиків Науру та використовував економічну допомогу, щоб спонукати країну переглянути дипломатичне визнання. Це оголошення було дуже раптовим. Пекін скористався моментом, щоб змусити Науру прийняти це рішення без жодного попередження. У Пекіні справді роздратовані результатами виборів і перемогою Лая Цінде, чинного віце-президента Тайваню. Хоч жоден з трьох кандидатів у президенти не декларував про китайської зовнішньої політики, там все-таки ставили на поміркованішого представника опозиційної партії Гоміньдан. Про Цінде у КНР говорять як про затятого сепаратиста і порушника спокою. При цьому наголошують, вибори не вплинуть ані на внутрішню позицію Пекіну, ані на міжнародну спільноту, прихильну принципові єдиного Китаю. Тайвань ніколи не був країною, ані в минулому, ані, звичайно, не буде в майбутньому. Незалежність Тайвану ніколи не була можливою. Будь-хто на острові Тайвань, хто хоче домагатися незалежності або розділення території Китаю, буде суворо покараний історією та законом. Натомість демократичний світ, зокрема ЄС, США та Японія, проведення виборів у Тайвані вітають. Їх вже назвали спокійними, вільними і чесними. Водночас незалежності острова від материкового Китаю країни не визнають, утім з урядом його співпрацюють. За два дні після перегонів обраний президент Тайваню привітав у себе американську делегацію.
Ми вдячні Сполученим Штатам за довгострокову підтримку Тайваню. Я вірю, що завдяки нашій постійній наполегливій роботі наші відносини розвиватимуться в стабільному напрямку та стануть важливою силою для збереження миру та процвітання Індо-Тихоокеанського регіону. Натомість Китай продовжує грати військовими м'язами. Уже наступного дня після виборів Міноборони показало кадри чергових навчань неподалік Тайваню. Хоча політичні аналітики констатують, вибір острів'ян довів. Це геть не те, що впливає на їхню думку. Урок для Пекіну з цих виборів – це те, що він не мав ефективних інструментів впливу на їхні результати. Військове залякування, яке вони використовують уже понад чверть століття, ці всі економічні санкції не завоювали сердець і розумів тайванців. Соціологічні дослідження показують, попри те, що жителі острову продовжують вважати себе китайцями, на Тайвані стрімко формується національна ідентичність. Хоча затятих прихильників оголошення незалежності насправді одиниці. Більшість таки воліє зберігати усе, як є. Тобто продовжувати розбудову демократії, зберігаючи тісні економічні зв'язки з материком. Причина, чому Лай Чінце виграв вибори у тому, що він представляє віру та бажання людей. Оскільки Тайвань вийшов на свій шлях, ми не хочемо повертатися на старий. Ми не хочемо бути прив'язаними до Китаю. Сподіваюся, що у відносинах з материком буде мир, що цьому острову не буде політичних чи економічних загроз. Тайвань багато в чому покладається на Китай, і я сподіваюся, що комунікація через протоку буде більш гладкою, щоб наша економіка могла розвиватися. Тим часом Китай, продовжуючи ескалацію, залишає собі дедалі менше місця для дипломатичного маневру. Політичні аналітики визнають, новому урядові Тайваню буде складно вибудувати конструктивні відносини з Пекіном. Зберігати статус-кво стає дедалі важче, особливо останні кілька років, коли ми бачимо динаміку змін між трьома основними сторонами, а саме Тайбеєм, Вашингтоном і Пекіном. Пекін, який дедалі міцніше є, стає наполегливішим у своїх претензіях на Тайвань. І Вашингтон посилює конкуренцію з Китаєм і стає все більш стурбованим його намірами щодо Тайваню. У чому політологи сходяться? Навряд чи Пекін робитиме різкі рухи до президентських виборів у США. Шанс, що ключові гравці домовляться і Китай відмовиться від ідеї воєнного вторгнення в Тайвань, зберігається і по тому. У Пекіні вміють рахувати гроші і розуміють, яку економічну катастрофу для КНР та всього світу обернеться напад на світовий центр виробництва мікрочіпів та півпровідників. До речі, щодо Науру. Ця країна вже розривала дипломатичні відносини з Тайванем у 2002-му, але через 3 роки їх відновила. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини». Я нагадаю, що гість нашої студії Максим Джигун, політолог, партнер комунікаційної агенції «Good Politics». Пане Максиме, ну от, власне, Китай і раніше, до виборів, до цих показував свою військову міць і претендував на територію Тайваню. Що зміниться після цих виборів? Я думаю, що з стратегічної точки зору нічого не зміниться. Настрої Китаю залишаються такими ж. Тобто для них насправді залишається статус-кво, тому що нинішній президент був раніше віце-президентом, і одна політика замінилася тією ж самою абсолютно, і погляди. Тобто це такий обережний, виважений погляд на світ і на свої відносини з материковим Китаєм, бажання інтегруватися до більш демократичних суспільств і з ними працювати. Що вміє Китай? Окрім того, як рахувати гроші, як було сказано в сюжеті, вони ще вміють добре чекати. Причому чекати вони можуть десятиліттями, це для них не проблема. Є стратегічний задум повернути Тайвань в лоно, скажімо, материкового Китаю, вони будуть прагнути це реалізувати. Тут питання готовності витрачати ресурси і питання готовності псувати свої відносини із зовнішнім світом. Як ми вже раніше згадали, в Китаю дуже складна економічна ситуація, вони падають економічно, кількість активних робочих рук зменшується, як не дивно. І за аналізом деяких дослідників західних, до 2030 року вони зрівняються там в кількості активної робочої сили зі Сполученими Штатами Америки. Більше того, зараз бачимо, як багато бізнесів повертаються з Китаю до інших держав. Приміром, зараз для американських корпорацій дешевше там переміщувати той же Apple. В перспективі там 5-10 років
з Китаю в Мексику, де буде виготовляти набагато дешевше, причому логістика буде менше займати ресурсу. Тому Китай зараз стоїть на роздоріжжі. Чи продовжувати войовничу риторику і спробу повернути невеличкий острівець, там підтвердивши своє его і геополітичні амбіції, чи продовжувати конструктивно працювати з гравцями, які можуть бути не дуже приємними, як ті ж американці, але надзвичайно важливими для того, аби зберегти нормальний, ну, економічний, принаймні, простір для розвитку. Тому я думаю, що в найближчих там кількох роках розраховувати на військове там вторгнення якесь не варто. Втім, дійсно, очікування від виборів президента Сполучених Штатів колосальні. Зрозумів Сі Цзіньпінь і під час зустрічі в 19-му році, і в 23-му, що домовитися про якісь там угоди із Сполученими Штатами буде складно до того, якби прийшов Трамп, скажімо. Але Трамп також дуже непередбачуваний гравець. Тобто, ставивши зараз на Трампа, це ж також дуже непередбачувана людина із поглядами, які можуть радикально змінитися за кілька діб, і який, до речі, до 16-го року вважався там колосальним другом для Росії, але прийшовши до влади, не демонстрував великої любові, і навпаки, відбувалося загострення відносин між ними. Тому, все ж таки, я думаю, буде тут вирішуватися більше ситуація в залежності від того, як розгортатимуться міжнародні події. До речі, конфлікт на Сході також має велике значення для ситуації в Тайвані. Війна наша має критично важливе значення. Зараз для Китаю, для Сі Цзіньпіня критично важливо зрозуміти, як розгортатимуться події тут. Як кажуть західні експерти, дуже важливо, аби Україна не стала тим першим, знаєте, доміно, яке завалить за собою всю іншу архітектуру міжнародної безпеки. Тому, інвестуючи в Україну, повертаючись до теми підтримки, світова спільнота інвестує і в спокій в багатьох інших регіонах, в тому числі на маленькому острові Тайвань. Але, наскільки я розумію, Китай, ну, плюс-мінус задоволені цими результатами виборів, тому що прокитайський кандидат зайняв другу позицію, прокитайська партія в парламенті зайняла взагалі лідеруюче місце. Третя за кількістю теж партія в парламенті, теж вона прокитайська. Якщо вони об'єднаються, то це вже буде велика політсила. Так, власне, тут є певна зміна в динаміці політичній, попри те, що ну, люди підтримують, скажімо, не те, що незалежність, але таку автономію та й можливість впливати самостійно на своє життя на Тайвані. Ми бачимо, що все ж таки змінюється дещо настрої. Ну, і це певний результат впливу китайського, а не тільки в контексті якоїсь інформаційної війни, але й з цими військовими погрозами. Тому що коли люди відчувають, що є небезпека для їхнього життя, вони починають дещо обережніше ставитися до різних ініціатив, які можуть посприяти тому, власне, військовому конфлікту. А на яку автономію вони взагалі можуть розраховувати? Я маю на увазі Тайвань, тому що ці політсили прокитайські, вони хочуть автономію, але розширену. Чи захоче Китай таку автономію? Цікаве запитання. Справа в тім, що для Тайваню сьогодні немає шансів отримати підтвердження від там світової спільноти своєї незалежності і абсолютної самостійності. Перша заява президента Байдена після проведення виборів була якою? Такою, що ми не визнаємо незалежність Тайваню. Ми вважаємо, що вони там економічна зона, вони важливий партнер, але вони не є незалежним суб'єктом. Тому тут радше мова йде про збереження можливостей в економічному контексті, у свободі більшій дипломатичній. До речі, за кордоном в Тайвані немає посольств як таких, у них є представництва Тайваню, культурні центри, які вони називають, є якийсь аналог, скажімо, посла, але це люди, які не позиціонують себе як незалежні гравці незалежної країни. Тому тут мова йде про економічну співпрацю, про продовження торгівлі, розвитку технологій. Тут мова йде про якийсь культурний обмін і взагалі про певний, скажімо, геополітичний вимір своєї ось такої відносної самостійності, коли вони знають, що мають підтримку ключових демократичних країн світу, навіть на випадок того, якби Китай намагався їх військовим шляхом захопити. Пане Максиме, ще дуже багато тем, на які хотілося б з вами поговорити, але, на жаль, наш ефір добігає кінця. Я вам дуже вдячний. Дякую навзаєм. За цю чудову бесіду, за те, що ви прийшли до нас в ефір. Будемо раді бачити вас ще. Спасибі. Я нагадаю, це був Максим Джигун, політолог, партнер комунікаційної агенції Good Politics.